Засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провів голова Ставищенської райдержадміністрації Олександр Тертичний. В об'єктиві уваги стояло питання щодо захисту лісів та сільськогосподарських угідь Ставищенського району від пожеж у весняно-літній період 2017 року. Говорили про стан протипожежного водопостачання в селищі Ставище та районі. Акцентували увагу на питанні проведення заходів щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах району та обліку місць масового відпочинку населення поблизу водних об'єктів. Не оминули увагою питання стану пожежної безпеки в населених пунктах та на об'єктах Ставищенського району. Озвучили питання про визначення та облаштування місць тимчасового зберігання небезпечних хімічних речовин ртуті, прискорення їх передачі до підприємств організацій, які мають ліцензію на вивезення утилізацію небезпечних відходів. Належну увагу приділили питанню обладнання автоматизованими системами раннього виявлення загрози виникнення надзвичайних ситуацій та оповіщення населення у разі їх виникнення на об'єктах підвищеної небезпеки, розташованих на території Ставищенського району. Також про заключення керівниками потенційно небезпечних об'єктів договорів на постійне та обов'язкове обслуговування аварійно-рятувальним підрозділом. Розглянули також питання про створення об'єктових районних формувань цивільного захисту Ставищенської районної ланки, територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту Київської області.